І ще один тиждень позаду. І знову маємо доленосні події, наприклад, початок роботи нового парламенту. І маємо про що згадати і над чим задуматись. Про це і поговоримо сьогодні у «Постфактумі». Вітаю! Старий прем'єр, новий спікер. Перше засідання Верховної Ради відбулось. Майдан. Згадаємо, як було. Сльози школярів і радість солдатів. Вони зустрілись. Довгоочікувана подія сталася на цьому тижні. Нарешті запрацювала нова Верховна Рада. Зранку парламентарі склали присягу, а опівдні депутати зібрались на перше засідання. Зареєструвалось 399 обранців. Спочатку повноваження спікера склав Олександр Турчинов та передав своє місце голові підготовчої групи Володимирові Гройсману. З трибуни парламенту він оголосив про створення 6 фракцій та почав реєструвати законопроекти Ради нового скликання. Після чого Кабмін склав свої повноваження. Вже за годину була створена коаліція, що отримала конституційну більшість у 302 голоси. Вона одразу визначилась з кандидатурами на посади прем'єр-міністра та спікера. Головою Верховної Ради став Володимир Гройсман. За нього віддали голоси 359 депутатів. Главою уряду обрали Арсенія Яценюка. Його кандидатуру підтримав 341 народний обранець, двоє висловилися проти. Що ж стосується Кабміну, за його склад Верховна Рада голосуватиме 2 грудня. Таке рішення прийняли збори коаліції. І якщо народні депутати на першому пленарному засіданні працювали злагоджено, то про обранців Вінницької облради цього не скажеш. У вівторок вони не з'явились на засідання постійних комісій, а в четвер проігнорували сесію. Нагадаємо, це вже була друга спроба провести позачергове засідання Ради. На цей раз із 67 необхідних для кворуму депутатів зібралась лише половина. Тож кадрові питання знову залишились невирішеними. О 10-й годині депутати зібрались у сесійній залі, вшанували загиблих в АТО хвилиною мовчання і почали реєструвати присутніх. Підняттям рук нарахували 33 депутати, тож розпочати роботу сесія обласної ради не змогла. Загальновідомо, що загальна кількість депутатів у нас в обласній раді 132. Для того, щоб ми мали кворум і сесія була правочинною, могла розпочати свою роботу, необхідно не менше 67 депутатів. Частину відповідальності за провал роботи Ради її голова переклав на колег, які, на його думку, займаються політиканством. І ми розуміємо, що сьогодні із-за політичних ігор окремих депутатів обласної ради наноситься шкода територіальній громаді. Натомість в кулуарах депутати говорили, Рада не працює тому, що спікер ніяк не знайде точки дотику з представниками різних фракцій. Більше того, ніяк не спаде протистояння з губернаторською командою. Це ж трибуни підтвердив сам Анатолій Олійник. Неодноразово голова обласної ради стріли переводить і відповідальність за ті питання чи прорахунки, які є в роботі керівництва обласної ради, на виконавчий орган влади, на облдержадміністрацію. Використовуючи риторику, використовуючи трибуну, використовуючи сайт офіційний Вінницької обласної ради, для того, щоб висловлювати ту чи іншу, в тому числі і політичну оцінку. Зрештою, губернатор закликав депутатів до об'єднання заради тих, хто довірив їм захищати свої інтереси. На тому зібрання і закрилось, а разом з ним зависли в повітрі 15 питань порядку денного. Про виділення грошей на квартири родинам загиблих на Сході, призначення керівників комунальних закладів. Не розглянули вінницькі парламентарі і заяви 6 колег про дострокове припинення повноважень у зв'язку із обранням до Верховної Ради. Наступну спробу провести сесію Сергій Свідко запланував на першу половину грудня. У депутатів облради своє бачення. Вони теж вимагають позачергової сесії з єдиним питанням на порядку денному – про дострокове припинення повноважень голови Вінницької обласної ради 6-го скликання Сергія Свитка. У четвер своє звернення вони подали до апарату облради. Під ним підписалось 68 обранців. Вимогу обґрунтували так. Свитко Сергій Михайлович не спромігся організувати роботу обласної ради, пересварився з депутатським корпусом і навіть не зробив спроби знайти компромісні рішення. Внаслідок цього більшість депутатів обласної ради ігнорують скликані ним сесії, негативно оцінюють відповідність посаді та діяльність Свитка Сергія Михайловича. Майже всі сесійні засідання ради, які йому довелося проводити, перетворював на політичне шоу, запрошуючи сторонніх осіб і дозволяючи собі зверхні ставлення
звернення до присутніх. Замість того, щоб об'єднати зусилля виконавчої та представницької влади, Свитко Сергій Михайлович вдався до низки протиправних заходів. Зокрема, не виконав вимог Кабінету міністрів України про скорочення штату апарату обласної ради, не виконав вимоги депутатів про скорочення посади заступника голови обласної ради і спрямування коштів на потреби батальйону територіальної оборони. Всупереч законодавству, самочинно провів звільнення і перепризначення керівників комунальних закладів, застосувавши при цьому псевдолюстраційні заходи, внаслідок чого програв декілька судів, які визнали у цьому перевищення службових повноважень. Такими діями Свитко Сергій Михайлович підриває та дискредитує авторитет органу місцевого самоврядування. 30 листопада для України день особливий. Рік тому, вперше за всю історію незалежності, влада наважилась застосувати силу проти мирних людей. Це стало своєрідним каталізатором до неймовірних змін в країні. 94 дні протистояння, викрадення, катування та вбивства – страшна ціна за повалення влади Януковича. А далі рік переживань, надій, а дечому і розчарувань. Ми стали очевидцями подій, які увійдуть у підручники з історії України. Давайте пригадаємо, як творилась Революція Гідності і тих, хто залишився у ній назавжди. Спецматеріал Лариси Бондар. Як влада України відмовилася від європейського вектору, а люди вголос заявили свій протест. Міні-майдани організувалися у більшості міст країни. На них мирно вимагали повернення на шлях євроінтеграції. Сподівалися, можновладці почують. І у Вільнюсі 29 листопада 2013-го асоціацію все ж підпишуть. Україна в ЄС! Україна в ЄС! У Вінниці на прагнення людей жити по-європейськи відреагували. Депутати 28 листопада на позачерговій сесії перейменували сквер біля центральної вежі на Європейську площу. А перед мерією, поряд із жовто-блакитним, вивісили прапори Євросоюзу. Більше того, надіслали телеграми в підтримку Єврокурсу президентам Єврокомісії Жозе Мануелю Барозу та Ради Євросоюзу Герману Ван Ромпею та тодішньому очільнику держави Януковичу. Ми вболіваємо за європейське майбутнє нашої держави і готові взяти на себе відповідальність за максимально ефективне впровадження вимог угоди про асоціацію у тій частині, яка відноситься до компетенції органів місцевого самоврядування. Ми повинні були сказати про цю ситуацію, і ми, чесно кажучи, на той момент ми надіялися, що саме уряд і тодішній президент прислухаються до того, що хоче народ, що хочуть люди. Ми підтримали і заявили свою позицію, а з другого боку ми ще й отримали, будемо так казати, червону карточку від влади тодішньої, я маю на увазі Вінницька міська рада, щодо нашої такої, так би мовити, особливої думки. Втім, на саміті ЄС у Вільнюсі дива не сталося. Янукович не підписав угоду про асоціацію, а в ніч на 30 листопада влада країни перетнула точку неповернення. Разом і до кінця! І на головному майдані в Києві наступного дня сотні тисяч людей. З цього моменту він вже інший. На підтримку борців за майбутнє у Вінниці стала чи не рекордна кількість городян. 1 грудня вони вийшли на акцію громадської непокори «Пліч-опліч із владою Вінниці». Я бачу ці кадри. Чесно, я витримана людина, і ви знаєте. Але в моїй душі сльози. Я бачив, як вихватили дітей і били кійками. Я вважаю, і я зробив з цього приводу вчора заяву, що кожен, хто так робив, має понести за це покарання.
Це було вираження якоїсь нашої точки зору і нашого протесту щодо свавілля силових органів в Києві. І це раз, і недопущення в майбутньому таких дій від влади по відношенню до мирних громадян. Надвечір 1 грудня у Києві «Беркут» знову іде у наступ та штурмує Майдан. Цього разу більшість побитих – журналісти. Відтепер обурені жорстокістю. Люди щодень не покидають майданів країни. Вся Україна і вся Вінниця вимагає відставку президента. І тому ми будемо стояти тут, поки наш президент не піде у відставку. Нам більше повезло, чим Києву. Але ми бачимо, що відбувалося там. Ми розуміємо, як це. Нам дуже було страшно. Це до болю було, чесно. Ми зараз тут, ми не боїмося, що нас покарають. Разом і до кінця! Разом і до кінця! А в мерії в цей час формується громадська рада Вінницького Євромайдану. До неї приєднуються журналісти, спортсмени, студенти та активні городяни. Всіх об'єднує спільна ідея – Вінниця – місто мирних людей. Моє завдання – зробити все залежне від себе, щоб забезпечити належні умови для того, щоб люди, незалежно ні від чого, ні від жодної приналежності, могли висловити вільно свою позицію. Щоб в місті Вінниці не було жодної каплі протистояння і крові. За рішенням громадської ради, на тоді площі Театральній встановлюють сцену. Тут для всіх вільний мікрофон. Поряд розбивають намет. У ньому цілодобове тепло, гарячий чай, печиво і бутерброди. Щоб уникнути провокацій, на Майдані чергують депутати міської ради та ті чиновники, які добровільно взяли відпустку за свій рахунок і долучились до чергувань. Ведучим Вінницького Майдану стає місцевий активіст Дмитро Мира. Настав час, коли треба підняти себе, підняти своїх друзів, знайомих, вивести на Майдан і сказати своє слово. З перших днів Майдан був мирним і була така поставлена, як так мовити, ультиматум. Наш Майдан має бути мирний, без побиття, без крові, без нічого. І це неоднократно говорилося в мікрофон. І якщо появлялися такі випадки або такі люди, вони просто вилучалися з Майдану. В ті дні Майдан проходив поза політикою. Тут об'єднувалися активісти, що вирушали на підмогу до Києва. Тут в знак солідарності писали листи та послання борцям за свободу. Люди просто мріяли про щасливе майбутнє. І не лише своє, а для всієї країни. Мої мрії всі здійснюються. Тому я вірю, що ваші мрії, мрії кожної людини, котра сьогодні прийшла на цю акцію, котра долучиться до цієї акції, вони об'єднаються і Господь нас почує. Я була горда тим, що ми українці, що ми можемо об'єднуватися. Абсолютно різні люди, абсолютно незнайомі один одному. І я побачила тоді, що нас нічого не зламає і що в нас насправді велика сила. Минулої зими ніхто і не міг уявити, яким полум'ям розгориться іскорка прояву народної волі. Вся країна співала гімн, навіть і не підозрюючи, наскільки пророчим він стане. Першими і душою тіло за свободу України віддали білорус Михайло Жизневський та вірмен Сергій Нігоян. 22 січня – в День Соборності України. А далі – майже тиждень гарячої крові на лютневому снігу. Ей, плине кача, поти сині, плине кача, поти сині. Мамко ж моя не лай мені, мамко ж моя не лай мені. Пройшов рік, але імена тих, хто дав наказ вбивати людей за мрію про свободу і незалежність, країна так і не знає. Герої Небесної Сотні, десятки поранених та сотні скалічених. Такою виявилася її ціна.
А тепер ще й війна на Сході. Українці почали писати новітню історію своєї держави з новими цінностями та героями. Слава Україні! Вічна пам'ять героям, загиблим у боях за свободу. Я думаю, що ми стали дорослішими, і ми більше стали, враховуючи ті всі криваві події, які були, ми більш стали і патріотичними, і не тільки в думках, а в своїх діях і в своїй позиції. Лариса Бондар, Олег Літвінцев, Володимир Гірявенко. Спеціально для «Постфактуму». Це ще не все. Залишайтесь з нами. У другій частині програми розповімо. Ягуару 20 років. Зі сльозами в день народження. Чи залишать хуторян без автобуса? Йолки-палки на Соборній. Герої не вмирають. Тоді чому сльози на очах їхніх дітей? 5 загиблих, 16 поранених в боях на Сході. З такими втратами зустрів своє 20-річчя спецпідрозділ «Ягуар». Хлопці на фронті від початку бойових дій, а до цього за родом служби довелося пройти і Майдан. Тож розповідаємо про сумний день народження. Такі емоції в Калинівському будинку культури ще не вирували. Ягуарівці зі сльозами на очах відзначали 20-річчя створення свого підрозділу. В перших рядах – вдови та діти бійців, які більше не повернуться додому. Розповідати, бодай, щось про своє життя ні ягуарівці, ані їхні родини не захотіли. Кажуть, погана прикмета – спілкуватись з журналістами перед бойовим завданням. Щоправда, один відчайдух біля прошитого кулями броньовика таки знайшовся. Це сталося в селищі Кримське. Під час мінометного обстрілу також було здійснено обстріл зі стрілецької зброї. Звідти появилися зброї. Так як якраз броньований, всі залишилися живі. Ягуарівці, а нині нацгвардійці, захищали українські позиції в Слов'янську, Ясинуватій, Сокольному та Кримському. Кажуть, вони виконують бойові завдання. І зараз, і тоді на Майдані, після якого їм довелось пройти коридором ганьби. Дуже складно. У нас після Майдану 73 ранених військовослужбовців. Вдумайтесь в цифру, 73. І вже зараз 4 двохсотих і 16 трьохсотих. Як ви думаєте, складне питання? Люди щастя виконують завдання, покладені на них державою і суспільством. Ми розуміємо, що якщо ми там, від того, як ми там будемо виконувати обов'язки, залежить то, чи прийдуть сюди терористи і сепаратисти. Тому ми захищаємо наші сім'ї, нашу землю. Воювати є з ким, а головне – є заради кого, говорять ягуарівці. Зброї також вистачає. В арсеналі спецпідрозділу і гранатомети, і сучасні снайперські гвинтівки. Снайпер для себе вже зробив таблицю поправок. Тобто на стрільбищі чи в бою він вирахував свої поправки при помощі цього балістичного калькулятора і метеостанції, і дальномера. Тобто на різні дистанції він собі зробив поправочки. Написав, наклеїв скотчем до вінтовки. Це може кустарним способом, але це для нього дуже удобно в бою. Він подивився, відразу він определив розстояння, він вів поправочку собі і веде вогонь. Не на камеру хлопці розповіли, скоро знову в бій. За своє життя бояться, але ще більше хвилюються за рідних. Втім, впевнені, вони й бойові товариші – їхній надійний тил. Зміцнювати його пообіцяв і губернатор. Сьогодні основна роль держави всіх нас повинна бути – по максимуму оточити піклуванням сім'ї загиблих, поранених, всіх, хто потребує нашої спільної опіки. Я переконаний в тому, що всі зобов'язання і держава по відношенню до сімей, і кожен з нас будемо виконувати.
Командир «Ягуару» виконання владою обіцянок тримає на особистому контролі. Запевнив, наразі родинам його загиблих бійців виплатили все, що належить. Невирішеним залишається питання виділення їм квартир. Щоправда, в області гарантували – до кінця року закриють і його. Ну а ті, хто в тилу, продовжують, як можуть, підтримувати вояків. Долучаються до цього і міста-побратими Вінниці. На цьому тижні мерія отримала посилку з американського Бірмінгему, що у штаті Алабама. У ній медикаменти, пов'язки для зупинки кровотечі та набори першої допомоги. Їх роздадуть вінницьким батальйонам. Ну а учні 10-ї школи власноруч виготовили обереги, патріотичні брошки та браслети. Все це розпродали на шкільному ярмарку і на вилучені 360 гривень придбали бійцям термошкарпетки. Їх та інші подарунки вручили солдатам з рук в руки. На щастя, на здоров'я, на довгий вік. З молитвою та світлими думками третьокласники завершували готувати обереги та писати листи солдатам. І самого ранку діти з нетерпінням чекали на зустріч із ними. Два Валерія щойно з передової і майже одразу до дітей. Кажуть, моральна підтримка на фронті дуже важлива. Дякую, панічки. Дякую. О, о, красуня, да? Ну, матеріальне – це матеріальне, а отакі листи, ну, в будь-якій ситуації, вони дають щось більше, ніж теплий одяг, взуття, їжа, зброя навіть. Зі мною всю ротацію пройшла Хустинка, я вже це раз казав, пройшла Хустинка. Підписана просто Катерина, Вінниця, вулиця Чехова. От буде час, я обов'язково цю Катюшу найду. З цими листами ми воювали з ворогом, ховалися у бліндажах під час обстрілів мінометів і гранатометів. Під час коротких відпочинків ми один одному ці листи передавали. І один одному казали, що є раді кого воювати і раді кого захищати батьківщину. По-дорослому серйозні діти вручили бійцям свої дарунки – листи, янголи, хрестики, бублики, згущенку та 12 пар термошкарпеток. На останні діти заробили самі. Продали на шкільному ярмарку власноруч виготовлені поробки. Вторгували 360 гривень. Ще у нас є кілька світерів і теплого одягу. І багато-багато... листівок, листів, оберегів, які ми посвятили, яких в оберегах є ладанки, є хрестики, посвячені в церкві, і ще замовлені вони нашими молитвами. Тому з цими оберегами нам, вам нічого не страшно буде. Вчителі подарували українським бійцям ікони, а малеча – найцінніші свої скарби – іграшки, аби вони нагадували солдатам про домівки та дітей. Та чи не найзворушливішою стала зустріч вояків з першокласниками. Що ви прийшли, бо ви живі. Дякую. Я хочу, щоб ви повернулися живими і щоб усі повернулися живими до своїх батьків додому. Я бажаю успіху. Все, заспокойся, все буде добре. Все буде добре. Зібрані речі вже найближчим часом відправлять у зону АТО, а тим часом у школі знову кипить робота. Наразі усім миром роблять маскувальні сітки. Плетуть і учні, і вчителі, і батьки. Слава Україні! Героям слава! Слава вам! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! А поки на Сході триває війна, Вінниця, дякувати Богу, живе мирним життям. Хтось одружується, у когось народжуються діти, а хто заходився робити ремонт, як от подружжя колісників. Понад 20 років пенсіонери жили у хрущовці первісного вигляду, а тут дійшла черга оновити помешкання, та ще й державним коштом. Ой, піду я до броду. Стану я й подивлюся, чи гарненька й народу. Так українськими народними 90-річний Юрій Антонович підбадьорює робітників. Затягує пісню і його Раїса Антонівна. Дівчина гавала. Подружжя колісників не натішиться. У їхній однокімнатній квартирі ремонт вперше за 20 з гаком років.
поли вже були такі страшні, що не можна було, розщелини такі кругом були. Тут сквозило невозможно було, холодно. Все ж хрущовка, все старі, все дрантиві, все. Тепер стіни будуть як новенькі. Ремонт у квартирі ветерана проводять коштом державного бюджету. Відповідно до закону України про статус ветеранів і гарантії соціального захисту передбачено проведення безоплатного капітального ремонту інвалідам війни. Три тижні їх підрядники наводять марафет у квартирі пенсіонерів. Совісні, дуже добре совісні. Роблять не аби як халапу-цапу, а по-хазяйськи. З такими замовниками хлопці працюють не вперше і завжди відповідально. Більше відповідальності, робиш якби краще. Хочеш зробити, ну, приємно дідусі. Дідусі і бабусі хороші, бабусі бувають, готують, пиріжками вигощають. Тепер обличчя будь-якої господині – кухня, гордість Раїси Антонівни. Тут все, як вона хотіла. Пластикове вікно, модний кахель на стінах, новий лінолеум на підлозі та двері. Задоволена, ще й дуже задоволена, тому що, знаєте, вже не ті года, щоб лазити по цих стільцях та маститися кругом, та сипеться все кругом, тому що воно ж вже старий цей дом. Старенькі жаліються, осилити ремонт самотужки їм було б не під силу. Пенсії в 1000 гривень ледь вистачає на ліки, а тут по-бідному нарахували 39 тисяч гривень, які сплатить держава. Загальна площа будинку чи квартири, яка ремонтується безоплатно, не має перевищувати допустимої норми – 21 квадратного метра на кожного члена сім'ї, який має право на пільги. Періодичність ремонту по мірі необхідності, але не частіше, ніж один раз на 10 років. В середньому капітальний ремонт однієї квартири ветерана-пільговика державі обходиться у 30-45 тисяч гривень. Цього року у черзі стояло 30 вінничан, 19 помешкань вже відремонтували, 7 у стадії завершення. Департамент соціальної політики вже формує списки ветеранів на рік наступний. А жителі вінницьких хуторів хвилюються, що в них заберуть автобус, який почав ходити лише місяць тому. Мова йде про маршрут номер 19. Раніше він розвертався біля старого аеропорту, тепер ходить до вулиці Покришкіна, що на хуторах. Чи правдиві чутки поширились селом? Дивимось далі. Близько 10-ї ранку у четвер до однієї із зупинок на вінницьких хуторах почали сходитись люди. Кажуть, аби відстояти автобус номер 19, який пустили місяць тому. Селом пішли чутки, що маршрут хочуть відмінити. Мовляв, палки в колеса ставить перевізник, який донедавна був єдиним на хуторах. В селі Вінницькі хутора проживає 8 тисяч населення. І одного того автобуса-перевізника зовсім було недостатньо. Він як приїжджає до нашої зупинки, на цій зупинці дуже багато людей живе, тому що там і жив масив, от сюди приходить на зупинку, то сісти невозможно. Тими автобусами, що були до цього, в кого є маленькі діти, ніколи з коляскою ні в маршрутку, ні в той автобус ти ніколи не міг сісти. А тут повно їздять мамочки, кому треба в центр, навіть до грошей, які їй треба щось купити, вона ж або дитину під мишку мало носити, або зараз вона може сісти з коляскою, як людина, проїхатися в чистому, красивому автобусі. Крім того, з появою нового маршруту хуторяни стали економити на проїзді. Пенсіонерам він безкоштовний, всім решті 2,50 аж до Вишеньки. Раніше, незалежно від того, проїхав ти одну-дві зупинки чи до кінцевої на площу Перемоги, плати 3,50. Ну скільки? 7 гривень? Це тільки цим. А якщо ще треба їхати, наприклад, далі, ще треба пересідати на трамвай чи на маршрут, чи на тролейбус. Це порахуйте, 7 плюс 4 – це 11 гривень у день. Раніше автобус номер 19 розвертався біля старого аеропорту. Хуторяни мріяли, аби його продовжили хоча б до повороту на вінницькі хутори. І навіть не сподівалися, що кінцеву зроблять прямо в селі, неподалік від амбулаторії сімейної медицини. Ми зібрали підписи, подали в керівництво міста і особисто до Моргунова Сергія Анатолійовича, виконуючого обов'язки міського голови, то спочатку це здалося взагалі, що це нереальне, що воно таке не може бути, що цей автобус сюди зайде. Ми попросили також, що тут амбулаторія, щоб люди могли похилого віку добратися в місто, або в районну лікарню, або в обласну. У Вінницькій транспортній компанії кажуть, новий маршрут дослідили. Щодня на лінії 7 автобусів з інтервалом руху у 15-17 хвилин. І запевняють, ніхто його забирати не збирається. Тестовий режим вже відпрацьований. Це вже
є маршрут постійний, тому що є паспорт маршрута, затверджений в райдержадміністрації, затверджений во всіх транспортних інспекціях. Тобто це цілком правомірний маршрут, який буде ходити з Вінницьких хуторів до Вінниці. Такі привілеї для хуторян у мерії пояснюють підписаним меморандумом про співпрацю із суміжними з Вінницею територіями. Вони згодом увійдуть до генерального плану міста. Це 7 населених пунктів. Ми, наприклад, залучили зараз до так званої послуги цілодобової варти. Ми зараз надаємо матеріальну допомогу в вигляді цільової субвенції з міського бюджету цим територіям на найбільш важливі проблеми, починаючи, наприклад, від освітлення в Стрижівці або дитячої площадки до будівництва доріг, наприклад, в Якушинцях. Окрім транспортних, наразі обговорюється і питання проведення водогону у прилеглі до міста населені пункти, а також їх каналізування. Комунальники взялися за озеленення центру міста. Вздовж Соборної висадили липову алею, а на Майдані Незалежності з'явились молоді ялинки. Щоправда, поки що поряд зі старими. Як оновлювали зелені зони, бачили мої колеги. Зі столиці на Вінницький майдан Незалежності. Зеленбудівці заходилися міняти ялинки, що ростуть перед міськрадою. Саджанці закупили у Києві. Кажуть, нові приживуться швидко, попри те, що висаджують їх у морозну погоду. Вони з грудкою землі, мерзлою, це для того, щоб була 100% приживаємость, значить, щоб дерева не відпали, тому що вони трошки дорогостоящі і рідкісні. Такої висоти ялинок трудно знайти навіть на Україні. Сортова голуба ялина з дуже виявленою відзнакою голубої хвої. Середня ціна ялинки 8 тисяч гривень. Трометрові красуні разом з грудкою землі важать майже 80 кілограмів. Аби зняти їх з причепа, не пошкодивши хвою, довелось залучати важку техніку. Щоправда, трактором по газонам не поїдеш, тож чоловіки вдались до хитрощів. Згадали, як на поліетиленових мішках в дитинстві катались з гірки. Це робиться для того, щоб не повредити газонну траву і доставити дерево до місця посадки. Загалом на ПМЖ на Майдан Незалежності переїхало 11 новорічних красунь. Старі ж дерева поки що не зрізатимуть. Лише одне, яке зовсім висохло. Ялини не єдині новосели Соборної. Цього тижня тут за новими стандартами висадили ще 39 молодих лип. Лунки під них більші – 180 на 130 сантиметрів, аби дереву було достатньо місця. І водночас воно не заважало ані пішоходам, ані прибиральній техніці. Проект озеленення Соборної коштує 200 тисяч гривень. В цю суму, крім посадкових робіт, входить консервування дерев на зиму та благоустрій території. Ми робимо якби таке захисне покриття із плівки твердої поліетиленової на зиму для того, щоб тобто сніг, що буде прибиратись, можливо, якісь залишки солі, щоб вони не потрапляли в корневу систему. Цьогоріч липи висадили від вулиці Визволення до архітектора Артинова, місцях, де дозволила ширина тротуару. Навесні комунальники пообіцяли продовжити озеленення центральної частини міста. Уявляю, як молоді деревця милуватимуть нам око навесні. А поки що зустрічаємо та радіймо зимі. Вже завтра вона вступить в законні права. Постфактум зустрічайте за тиждень у цій же порі. Сподіваюсь, наступні 7 днів принесуть нам лише гарні новини. Бережіть себе і Україну. Побачимось.